Протягом року 4 полтавські майстрині вишивали плащаницю із бісером. Шили вдома кожна свою частину. Я перша вишивала, моя вишивка була десь от до гори. От бачите, там починається гора. Оце десь четверта частина. Оце я вишила по всій ширині я вишила. А потім уже брала наступна вишивальниця, також такий десь таку ділянку. Тобто получилося в нас ця робота, десь ми її умовно розділили, скажімо так, на 4 частини. Усе робили за готовим ескізом. Висота плащаниці 75 сантиметрів, а ширина 130. Коли я працювала над цією роботою, у мене повністю в квартирі був виділений стіл, і тільки ця плащаниця лежала за столом, тому що нічого більше іншого на цьому столі розмістити не можна було. До тканини майстрині пришили близько 2,5 кілограмів бісеру, каже Людмила Заливча. Гроші на матеріали дали парафіяни храму, для якого і вишивали плащаницю. Це зелено-сіра гама, це така синя, саме більше червоного кольору. Ну, а потім уже тут жовтаві йдуть і такі білі, золотаві. Ми використали 450 отаких пакетиків, і кількість – це більше 200 тисяч штук намистинок. Тобто це кожна вишивальниця пришила більше 50 тисяч штук намистинок. Плащаницю вишивали для Свято-Михайлівського храму, що у Полтавському мікрорайоні Івончинці. Для церкви вона буде першою. Плащаниця – це зображення покладання у гріб Господа нашого Ісуса Христа. І особливо зараз, в страсні дні, напередодні Пасхи, ми молимося перед плащаницею, згадуючи хресну смерть Ісуса Христа, Його зняття із хреста та покладання у гріб. Ми перед плащаницею, виносячи її серед храму, молимося і обходимо з плащаницею хресним ходом навколо храму. Анастасія Потапенко, Павло Лопотюк. Новини на Суспільному. Полтава.